Номер 159. Только прикинемся, разомлённую святью, радостную весну, людям обращаю. Не спи, обудися, Христос народился, небо радостно лепится, весь родится. Не спи, обудися, Христос народился, небо радостно лепится, весь родится. Кроме власти Божьей, на землю родился, от победа счастья, Бог народился. Не спи, обудися, Христос народился, небо радостно лепится, весь родится. Не спи, обудися, Христос народился, небо радостно лепится, весь родится. Скажи, не спастися, привитай дитятка, даже тебя очнися, Беларуси, братка. Не спи, обудися, Христос народился, небо радостно лепится, весь родится. Не спи, обудися, Христос народился, небо радостно лепится, весь родится. В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Аминь. Пан з вами. І з духом твоїм. Христос народився, сапраўды Бог нам з'явіўся. Сьогодні переживаем успомін народження Єсуса Христа. Вітаю вас всіх на этой святой імші. Особливо дітей, які сьогодні після закінчення этой святой імші представлять божонародженньовую постанову, а так само для дітей сьогодні прибуде гость з Африки. Там вельми жарко прибуде сюди, як тільки йому померзнуть трошки. Святий Ніколай сказав, що тільки з'явиться на санках, на вертольоті прилетить. Невідомо, як там буде, чи його пустять, на границях Чарги великі, по 13 кілометрів люди стоять. Але ён, поскольку Святий Ніколай поможе вас пролетіть. Эту святую імшу справую за Марію з нагоди дня народження, просячи бо благословення Божого опіки Найсвятейшей Панны Марії, здоров'я душі і тіла. Перепросим за всі наші грехи, аби могли з чистим серцем скласти в эту найсвятейшую ахвяру. Сповідаюся Богу всемогутному. І вам, брати і сестри, що згрішив я вельми, думкою, словом, учинком і занедбанням. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую, завсёды Панну Марію, усіх ангелов і святих, і вас, брати і сестри, помолиться за мене до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог всемогутный, и отпустивши нам грехи, доведи нас до життя вечного. Christ,
людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе. Дякуем Тебе, великой хвалы Твоей. Пане Божьего владарю небесный, Боже Отче всемогутный, Пане Сыне Одинородный, Иисус Христе, Пане Божьего раку Божий, Сыне Отца, грехи горечно всякие, грехи и свету, смилуйся над нами. Грехи горечно всякие, грехи и свету, прими моление наше, яки святишь праворушайца, смилуйся над нами. Помни Ты святый, помни Ты наш Пан, помни Ты najwyższy, Jezu Chryste, Ducha Świętym Panie, Boga Ojca. Молимся. Боже, Ty dziwosnym czynem stworzył człowieka jeszcze более dziwosna, odnawił jego godność. Daj nam udział boskości Twojego Syna, jaki przyjął naszą człowieczą naturу, jaki z Tobою żyje i władary w jedności Ducha Świętego, Bóg prawu Cię, wieki wieczny. Amen. Читание книги пророка Исаии. Які приводжує на горах ноги посланця, які вдишає мир, які несе радость і вдишає збавлення, які каже Сіону, володарить Бог твой, голос вартовников твоїх, і не узняли голос. Усі разом ускликають, бо власними очима бачать, що Пан вертається на Сіон. Трумфуйте, ускликайте разом развалины Иерусалима, бо сутешил Пан народ свой, откупил Иерусалим. Пан открыл святое плечо свое перед большим усих народов, и убачить усе межи земли избавление Бога нашего. Это Слово Божие. Дякуем Пану Богу. Убачили все избавление Бога нашего. Убачили все избавление Бога нашего. Спевайте Пану новую песню, буем чиним злоты. Ему да помогло Его кровица, Его святое плечо. Убачили все избавление Бога нашего. Показал Пан свое избавление, перед очима народу объявил свою справедливость. Вспомним про свою верность и милосердность для дому Израиля. Убачили все избавление Бога нашего. Убачили все межи земли, избавление Бога нашего. Воскликай Пану вся земля, радуйтесь, вставайте, играйте. Убачили все избавление Бога нашего.
Чытанне паслання да габрэяў. Шмат разоў і па-рознаму прамаўляў калісьці Бог да айцоў нашых, праз прарокаў. У гэтыя апошнія дні прамовіў да нас, праз Сына, якога ўсынавіў, спадкаемца ўсяго, праз якога і стварыў сусвет. Ён, будучы адлюстраваннем ягонай славы і образам ягонай сутнасці і падтрымліваючы ўсё словам моцы сваёй, здзейсніў ачышчэнне ад грахоў, сеў праваруч велічы на вышыні і стаў настолькі вышэйшым за анёлаў, наколькі больш славнае, чым яны, атрымаў у спадчыну імя. Бо калі і каму з анёлаў ён казаў: «Ты сын мой, я сёння нарадзіў цябе, і яшчэ я буду яго айцом, а ён будзе мне сынам». Калі ж зноў увайдзе першароднага ў свет, скажа: «Няхай паклоняцца яму усе анёлы Божыя». Гэта слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Алілуя, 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 алілуя. Засяг над нами святий день, идите, народы, поклонитесь Пану, бо великое светло сошло сегодня на землю. Аллилуйя, аллилуйя. Pan z wami. Czytanie Świętego Ewangelia Pawła Jana. Na początku było Słowa, Słowa było u Boga i Bogiem było Słowa. Jeno było u Boga z pradwieku i все przez Jego stалося. I bez Jego niczego nie stалося z tego, co stалося. U Im było życie i życie było światłem ludzi, a światło świecić u ciemry. I ciemra nie ogarnęła Jego. I zjawił się człowiek posłany od Boga. Imię Jegoneja było Jan. I on przyszedł udzielać świadczenia, aby świadczyć про światło, aby wszyscy powierzyli przez Jego. Nie był on światłem, ale był posłany, aby świadczyć про światło. Było światło prawdziwe, jakie oświetlaje każdego człowieka, jaki przychodzi na świat. U świecie było, i świat przez Jego stał się, i świat nie poznał Jego. Przyszło do swojego, i swoje nie przyjęli. A tym, kto przyjął Jego, dało władzę stać Bożymi dziećmi. Tym, kto wierzy w imię Jegoneja, kto nie od krwi, nie od żadania ciała, nie od żadania męża, ale od Boga narodził się. Słowo stało się ciałem i poселило się między nami, i patrzyli my sławę Jegoneju, sławę, jaką ma Ojciec Jedynorodny, pełny łaski i prawdy. Jan świadczyć про Jego i usklikaje, кажучи: «Гэта był той, про якого я сказав, за мною іде той, який опередив мене, тому що був родній за мене, з повноти якого ми всі прийняли ласку замість ласки, бо закон був дадений праз Моїсея, ласка і правда сталися праз Ісуса Христа. Бога ніхто ніколи не бачив, одинородний Бог, який по лоні Отця Ён обвестил». Это слово Пана. Браты и сестры, неоднократно мы чуем в Слове Божьем эти слова Євангелія, яку сьогодні ми прочитали. Зважаючи і лічачи, скільки разів подчас 8 дней будемо вчити це Євангелія, вичитав 3 рази. У сьогоднішній день, на закінчення году, як це не випадало в неділю, ми прочитали так само эту Євангелію, і у другую неділю народження Пана так само читаємо, після народження Пана так само читаємо Євангелію. На початку було Слово, і Слово було Богом. Чому Троїчий Костюм нам говорить про це?
Так само і Троїчі сьогодні побудована літургія. Бо є літургія уночі, на яку шмат хто з нас прийшов і був на пастерці, чи 22, чи 24. Є літургія на світанні, яку я не відправляв, треба було встати у 6 годин раніці, і парафіялов зазвати, так само відправити. Є літургія у день, яка триває тепер від 9 раніці по сьогоднішню святу Римшу. Чому? Бо, брати і сестри, у першій черзі Слово Боже хоче народитися тройчі, воно проявляється тройчі. На початок у самому Богу Айцу, раз Ісус Христос приймає Слово, Він з'являється Словом. На початку було Слово, і Слово було Богом. Затем, по-другое, это Слово Божие народжается у Матери Найсвятейшей. У Мария принимает Слово Божие, и это Слово дает избавление, народжает Иисуса Христа. И по-третье, это Слово Божие повинно народиться там, где завжди я говорю, подчас каждого оказания, у сердце человека, у кожному человеку. Иисус Христос, Він хоче бути там присутним. І сьогодні я хочу розглядати тільки третю опцію, як Ісус Христос народжається у серці чоловіка. Але хочу це все порівняти до читання, яке нам сьогодні представив Костюм під час сьогоднішньої літургії. По-перше, що Слово чим з'являється? Слово з'являється тим, чим ми порозуміваємося, чим розмовляємо, діалогом. Не можем без слова тексті порозуміти, може на них пробувати, але нема. Для діалогу потрібний ще хтось, чи діалог, слово це логос. Логос, іначе, це потрібний хтось, хто буде другий. Не для одного чоловіка створене, для розмови, чи мінімум двоїх. На початку було слово, чи був Бог, і слово було Богом, і у Бога було слово, і воно було на початку. З'явився той, хто це Слово Боже обвіщав, czyli Jan Chrzciciel. I my z'являємося тими, хто з'явилися, у ким це Слово Боже є, і хто цим Словом звичайним має ділитися. Це перший вимір. І перше питання, яке би треба було поставити і запитати у самого себе, що це Слово говорить для мене, яке воно з'являється, сьогоднішнє Слово Боже, або може Слово другого чоловіка, яке воно з'являється. Бо коли це діалог, це не монолог. Czyli u dialogu ja powinien być wskazać, ale tak samo wysłuchać drugiego człowieka. Słowo Boże, ono tak i dziennicze u człowieka, my tak porozumiewają się, bo inaczej ono nie będzie istnieć. U monologii, wiadomo, my coś говорим, na kogoś krzyczymy, odwracamy się i idziemy, nie chcemy rozsłuchać. Albo niby słuchają, ale nie rozumieją. Nawet nie chcemy rozumieć, bo on nie ma racji. My już sobie w głowie to sobie zakadировали, że on prawdy nie ma. Наступная речь через перший диалог. Наступная речь это другое. Слово Божие у человека, где оно ще, як його повинно діяти, у такий спосіб, як у Богу. Чому це незвичайне слово? Бог говорить земля, і з'являється земля. Бог говорить птушка, і з'являється птушка. Сонце і сонце, дощ, дощ, сніг, сніг і так далі, і далі. У Бога слово має свою вартість. Кожне слово, воно відбувається тепер. Бо у Бога часу нема. У Бога земля, і вона триває тепер. Вона єсть. Но це слово Ягоне. І в цьому Слові Божому все опирається. А яке є наше слово в дочиненні до другого чоловіка? Чи воно дає добро, чи воно дає зло? Чи моїм словом я когось засмучаю, чи даю більше радості? Ви ж покликані, ви отримали цей пригожий дар мови. Не поэтому, как сплетничать, как когось обмовлять и чернять, а как этим словом прославлять Пана Бога. А Бог, ведь и другим человеком, каждый из нас створен на образ и подобенство Божие. Третий вимір, який має відбутися в нашому житті, це так само те, що ми читаємо у сьогоднішній Євангелії. Ось тут написано так. А тим, хто прийняв його, дало у владу стати... Ні, це не там. Отут знайшов. З повноти Ягоної ми всі прийняли ласку замість ласки, бо закон був дадений прав Моїсея. Ласка і правда сталися праз Ісуса Христа, праз Слово Боже. Чому ласка і правда, брати і сестри? Бо
ласка, якую мы можем споткать, это и есть условие Божьим, это и есть наш шатер. Чему тут представлен Моисей? Моисей, который уваходит у шатер на размову с Паном Богом. Когда он выходит из этого шатра, так тварь его так моцно ясная, что люди закрывают свои очи, как не глядеть, его боятся его. Это так само, как быть со мной, как мы вышли с темного помещения, у солнечный день еще на поглядеть на снег. Что? Слезы, глаза сами закрывают, свои проворачиваются, сами зачиняются. Потому что мы не можем, такое светло великое. А в Моисее оно еще большее видело. Чему у Моисея был ласки. Один эту ласку споткал у шатры. Браты и сестры, Бог этим шатром является наше сердце. Бог хочет там объявиться, народиться. Нет, он там есть. У этой шатер нашего сердца, чи мы хочем повести? Нашего сердца, соответственно. Нет другого життя, нам легко направить життя брата, сестры, знайомих, сказати, що ви не так поступаєте, а ми ж супер люди, але ви не так поступаєте. Але нам тяжко вести у шатер, где уже есть Бог. Бог в этом шатре есть ласка Божия, как переменить свое життя. И он там есть. По-другое, право, альбо закон. Закон, человек забывает, что закон Паном Богом был данный Моисею. И что сегодня на этом законе побудованы все конституции свету. Все право свету побудовано на чем именно? На законе Моисея, на 10 словах, которые Моисей отрывал от Бога на горе Синай. Это 10 слов, они разбудованы в книге Другозаконня, описаны вельми докладно, і як чоловік повинен поступати. Але нічого нового чоловік в такому моменту не унес. Нет. Он ніби удосконалив, але перепоглядіть, корні лежать і так у тим, що було дадено Паном Богом Моисею. Человек забывает, что это Слово Божие, оно уреальняется. Оно написано, Слово есть у законе, не только у житті верующего человека. Але так само у законе, до якого человек, кожен з нас подпорядкований этому закону. Это и есть Слово Божие. Это была третья речь, ласка и закон Божий. И четвертое, это то, что я уже начал читать. У тим, хто прийняв це слово, дало владу стати Божим дітем. Тим, хто вірить у ім'я Його. Чому стати Божим дітем, дякуючи Слову Божому? По-перше, тому що Ісус Христос прийшов, дякуючи Слову Божому, з'явився. Але то, що найближче нас, це то, що ми, дякуючи Слову, отримали хрест. Бо просто полить водой когось 3 рази, це нічого не значить без слова. Это не хрест. Но просто так мы под воду заходим, когда идем под душ. Мы же не христиане. Когда дитя народилось, мы говорим, мы же неделю был. Пока не будет слов и интенции «Я тебе хрещу» у имя Отца и Сына и Духа Святого. Образ слова мы стались детьми Божьими. И в этот способ, это слово, оно узрастая у человека, коли я правды, узрастаю як дитя Божие. Я, конечно, дорослею, бо я уже не говорю, коли таємничка третья, таємничка четвертая, вот дети так говорят, что теперь детей тоже так не учат, церкви Богу. А вот таємниця ружанця, вот таємничка, якась там таємничка маленькая, а это таємница, это не более что, это что-то усиновское и великое. Человек повинен дорастать. То один из прикладов, который вельми часто можно сустреть у нас, христиан, что мы на уровне дорослого человека молимся, как там нас научила бабця и дедов. Бо колись собрали, не было катехизации, не было где научили потаемно. И научили так, как научили. У нас это осталось по сегодняшний день, маем 60 годов, а молимся таємничка, ружанця, или там потеки есть. Забываем, что мы дети, мы в этом Слове Божьем повинны узрастать, как дети Божьи. Это столько, что я хотел сегодня сказать. Это родители подсумовуют все разом, складаючи в одну кучу. По-перше, что как человеку народилось Слово Божие, человек повинен иметь диалог. Диалог это не значит только монолог, а я сам умею слухать, это слово умневает. По-другое, это Слово Божие, оно завжди не только случайное слово, что я сказал, бля-бля-бля, это ничего не сталося. Нет. Это Слово Божие, которое, слово, якое из моих уст ходит, оно имеет значение якоїсь, невеликое, когда есть к этому важная ситуация. По-третье, что проявляется Слово Божие у ласцы,
якую Бог нам дає, як ми зустріли Пана Бога у Слові Божому, на тій ласки в наших шатрах, в нашому серці, і так само у праві, в яким ми живемо. Czyli Слово Боже описане, як у чоловіка, який так не хотів Богу вчити. І по четверте, всіх, хто отримав хрест, чи ми православні, чи ми католики, чи православні, нема розниці, всі ми з'являємося дітьми Божими, і це дитинство Боже, дякуючи этому Слову Божому, так само повинно нас узростати. Повстаньме і визнаємо нашу віру, а на Слово і вчеловівся Духа Святого всім утверждим. Віру в одиного Бога, Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, всякого башного и небашного, и единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Зайца народженного, первого в силе века, Бога от Бога, светло от светла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не спорного, одиносудного Отцу, ради якого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба и втеловился от Духа Святого, с Девы Марии, и стався человеком, укрижованный так само за нас, при Понтии Пилате, был замученный и похован, и на третий день воскрес, поводле Писания, и взошел на небо, сядить праворуч Отца, и снова прийде у хвале, судить живых и померлых, и Его владарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, який Зайца и Сына походит, якому разом с Зайцом и Сыном належит поклонение и хвала, який промовлял праз пророков, веру в один святый католицкий апостольский костел, вызнаю один хрест для отпущения грехов, и чекаю воскрешення помилуй, і життя вічного в будущем світі. Амен. Ми визнали нашу віру і принесли Ісуса Христа, у приїзді Ісуса Христа, а тепер вознесем наши молитвы вольные до Бога Отца. Молимся за усіх, хто належить до соборності Святого Костьола, щоб вони охотно слухали Божие Слово і виконували його. Тебе просим. выслухай нас, Пане. Молимся за Святого Отца, щоб він мог ділитися Божою радостю і спокоєм з людьми, які знесильні грехом і несправедливостью. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за наш народ, щоб він дочекався побудови нових святинів там, де вони найбільш потрібні. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за усіх новонароджених дітей, щоб у будущем їх життя принесло добрий плод. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за суженстві, яким погрожає розвод, щоб народжений Христос допомог їм прийти до примирення і умацував їх взаємну любов. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас, тут собраних, щоб гэты святочний час ще більше поєднав нас з Богом і нашими ближніми. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за Марию, з нагоди дня народження, просячи Божого благословення і кінців Пана Марії здоров'я душі і тіла. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Всемогутний Боже, вислухай молитви Твоего Костела и учеников, и мог одарить всех людей спокоем, який Твой Сын принес на землю праз Христа, Пана нашего. Аминь. Номер 176. Что еще не бывало, но теперь которая стала свету разяна, но теперь
мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Всемогущий. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своего, а так само на користь нам і всьому костюлу святому. У всемогутный Божа, в сегодняшнюю урочистость прими ласкаво ахвяри, якая нас досконалая дна есть тобою, изъявляется выразом нашего служения Тебе Твоей славы, проз Христа Пана нашего. Аминь. А с вами І з Духом Твоїм, Богу серцеві, возносим ім'я Бога, Дякуєм Пану Богу нашому. обновлена і справедлива. Собранный обновлена и справедлива, слушна и избавлена, как мы завсёды и всюди Тебе складали подяку. Пане святый Ойча, всемогутный вечный Божа, в образ таємницю втеловленного слова, зазява для очей нашей души новое светло Твоей хвалы, как мы, познаючи Бога убачной постати, были им взнесены до любовения бачных речах. Тому небо и земля с захоплением спевают Тебе новую песню, и мы с усими хорами ангелов прославляем Тебе, разом с ними воскликаючи. Santo, Santo, Santo Dominus Deus Altíssimo, Eterna gloria tua, Hosanna, Hosanna, Hosanna in excelsis, Hosanna, Hosanna, Hosanna in excelsis. Benedictus Deus, Domine Domini, Hosanna, Hosanna, Hosanna in excelsis, Hosanna, Hosanna, Hosanna in excelsis. Милостивый Отче, покорно просим и молим Тебе, праз Иисуса Христа, Сына Твоего, Пана нашего, как принял и благословил эти дары, это приношение, эту святую и беззаконную ахвяру. Складаем и Тебе, найперв за Твой святый католицкий костел. Будь ласкавый, одорвать с упокоем, оховать, еднать и керовать им во всем свете. Разом со слугой Твоим Папом нашим Франтишком, бискупом нашим Юзефом, и всім, хто вірно заховує і визнає католицькую і апостольську віру. Пам'ятай, Пане, про слугов Твоїх, про Марію і про всіх тут присутних, віру, як даних, яких Ти ведаєш. За їх ми приносимо Тобі эту ахвяру хвали, і вони так само її Тобі приносять за себе, за всіх своїх близьких, за откуплення своїх душів, за надію на збавлення і уратування узносять Твої молитви для Тебе, Бога вечного, живого і правдивого. У едности с усім костелом у найсвятейший день, коли благословленная Мария у непорушном девостве народила свету Збавцу найперв спашаной, вспоминаем гэтую благословленную завсёды Панну Марию, Мать Бога и Пана нашего Иисуса Христа, а так само святого Юзефа, обранника найсвятейшей Панны Марии, святых апостолов и мучеников Твоих, Петра и Павла, Андрея, Якуба, Тамаша, Филиппа, Косму и Дамяна, и всех святых, праз их заступництва и молитвы, нехай во всем оховывая нас Твоя опека. Пане, ласкаво прими, просим, гэтую ахвяру от нас, Твоих слугов, и от всей семьи Твоей. Заховай дни наши в Твоем супокое, избав нас от вечного служения и долучи до Твоих выбранных. Просим Тебя, Божа, мocой Твоего благословения, освети гэтые дары и учини их досконалою и милою Тебе ахвярою, как стали сеяны для нас телом и кровью Твоего наимилейшего Сына Пана нашего Иисуса Христа.
Напередодни муки Ён узял хлеб у свои святые и достойные руки, поднял очи до неба, на тебе Бога Отца Всемогутного, и подяку Тебе складаючи, благословил, ломал и раздавал своим учням, кажучи: «Берите и ешьте с этого все, бо это есть тело мое, якое за вас будет выдано». Подобным чином по вечері узяв гэтый почесний келих у свої святые і достойные руки. Знов Тобі подяку складаючи, благословив, подав своїм учням, кажучи: «Берите і пійте з його все, бо гэта есть келих крові моей, нового и вечного заповету, якая за вас и за многих будет пролита для отпущения грехов. Гэта чините на мою память». Это великая таямница веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего присягания. Пане, мы слуги Твоей и Твой люд святый, вспоминаючи благословленную муку и воскрешение, так само хвалебное у Него ушествие Иисуса Христа, Сына Твоего, Пана нашего, складаем наисвятейшей величи Твоей из Твоих даров и щедротов, ахвяру чистую, ахвяру святую, ахвяру беззаганную, хлеб святый життя вечного и келих вечного избавления. Узглянь на ее милостиво и спогадно, и ласкаво прими ее, як принял дары праведного слуги Твоего Авеля, и ахвяру патриархи нашего Авраама, и святую Ту беззаганную ахвяру, якую принес Тебе Твой святый, Твой святарь Мелхизедек. Покорно просим Тебе, всемогутный Боже, загадай своему святому анgelу занести эту ахвяру на Твой небесный алтарь, перед обличием Твоей боской величи, как завсёды все мы, які удельничаем в этой ахвяре алтара, и принимаем наисвятейшее тело и кровь Сына Твоего, отрывали щедрое небесное благословение и ласку. Памятай, Пане, так само про слугов Твоих, які одошли перед нами со знаком веры и спять у супокои. Просим Тебе, Пане, дай им и усім, кто спочиває у Христе, пребывать у месте утешения, святла и супокою. Так само и нам, грешным слугам Твоим, які сподяются на великую милосердность Твою, будь ласкавый дать удел у едности с Твоими святыми апостолами и мучениками, с Яном, Стефаном, Матеем, Варнавом, Игнацием, Александром, Агнешкой, Цицилией, Анастазией и всеми святыми Твоими, уведи, просим и нас в их супольность, не для наших заслугов, а дякуючи Твоему пробачению. Праз Христа, Пана нашего, праз якого Ты, Боже, все эти доброты неспынно створаешь, освячаешь, оживляешь, благословляешь и нас ими наделяешь. Праз Христа, с Христом и у Христе, Тебе, Боже, оличав всемогутный, у едности Духа Святого, уся ваша и хвала, празу все веки вечные. Amen. Сын Божий стался человеком, как мы могли стать детьми Божьими. Тому полная удячности смех моей вся казать. Отче наш, который есть в небе, святится имя Твое, приди благодатство Твое, пусть воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего студенного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши,
Sprawiedliwie powstanie winowatych naszych i nie łódź nas uspokój, a nie zbaw nas od zła. Prosím Ciebie, Panie, zbaw nas od всего злого, дай ласкаво упокою дни наши, да поможи нам милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху и захованы от всякого неспокою. Czekali spełnienia szczęśliwej nadziei i przyjścia Zbawcy naszego Jezusa Chrysta. Błogosławieństwo i moc, i chwała na wieki. Panie Jezu Chryste, Ty сказал апостолам Твоим, «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, а на веру Костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, яки живешь и владаришь на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. I z duchem Twoim. Dajcie bliźniom znak spokoju. Бось баранах Божий, бось той, хто бере на себе грехи світу, благословлений покликаний на вечерю явную. Пане, я не вартый, как ты вошел до меня, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Номер 158.
Номер 168. Номер 178. Радостная песня в городе Юдеи, радуйся, земля устраивает.
Божий народився. Як Євгеній, бачили в Євгенії, радуйся. Земля уздравися, Син Божий народився. Коня песной силой небо осветило, радуйся. Земля уздравися, Сын Божий народився. Радуйся, земля уздравися, Сын Божий народився. Молимся. Просим Тебя, милосердный Боже, как народженный сегодня звался свету и учинил нас Твоими детьми, дал нам так само у телу жити вечный, яки живее и володарить на веки вечные. Дякую великий за присутність. Одразу по закінченій святої мші, по пісні на закінчення відбудеться Божа дитяча постанова. Вельми коротка, захочу і остатися ще на хвилинку. Складаю вам найлепше пожадання, сердечно, нехай Ісус Христос справді народиться, дякуючи этому Слову Божому, в серці кожного з вас, так як говорю на пастерку, так і тепер скажу, как ви у нашому житті уміли розпознати, куди хочемо йти, а яким хочемо бути. Так як було поставлено питання і людям, і звірам, і усім. Було показано дві сторони. І сказали так, как на одну сторону стали мудрые, а на другую стали пригожие. Все разошлись, и посередине маленького не осталось, что-то зелененькое такое маленькое. А это, оказывается, жабка. Пытались ее, а ты что посередине? Но я не разорвался. Жартали, как мы умели разорваться и вправо, и влево, как мы могли отойти от того, что дрянное, а выбирать только то, что доброе. Папа, что это птички? Христу. Нам вручили сегодня повіншувати Боже народження сестру Анну. Почему там я? Дякую велике Катю. Там еще пани Елена не уговорила туда идти. Повіншувати. Дякую за то, что вы есть, что наша семья. Для меня вы семья. Любим вас. С Божьим народжением. Примите Божие благословение, нехай оно будет ожиданий и от меня, и от моих настоятелей уголовных, и от всех, кто складает ожидания в вашу сторону. Шмат людей передає вам привітання і складають ожидания для нашей парафии. Нехай эти слово и наше аман каждым разом будет слово на то, что мы принимаем те ласки, которые Бог нам хочет дать. И сегодня, как мы могли добро Магана и Еви пережить эти святые. Ан с вами. И с духом твоим. Ангелите головы на благословение. Бог без конца добрый, праздник установления своего Сына Россию темру этого свету, а праз Его народжения напомню святлом гэты найсвятейший день. Нехай Он отгонит вас темру греху и осветить ваше сердце святлом ласки. Бог, який во слава Йолога повестил пастушкам добрую новину об народжении славцы, нехай наполнить ваше сердце своей радостью и учить вас естунами своего Евангелия. Бог, який про свое утеновление поеднался мною с небесным, нехай наполнить вас дарами своего супокою и доброй воли, и долучить вас до супольности святых у небе. Благословление всемогутного Бога, Отца и Сына и Духа Святого, нехай сыйде на вас и застанется на завсёды. Идите в супокое Христа.
Дякуємо Пану Богу. Święty Archanioł Michale, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокуси і пасток Злого Духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутністю Божою, скинь у пекло шатана і інших злих духов, які на згубу душ снують по світі. Амінь. Номер 148. Земля и небо, радостно спевают. Ангелы свету диво отражают. Христос родился, Бог объявился, ангелы стали нас спевают. Пастушки играют, колокол гитают, летят его равнают. Темня крутые, пивная новина. Радшится Паном, народила сына. Христос родился, Бог объявился, ангелы славятся, нас спевают. Пастушки играют, колокол гитают, летят его рождают. Мария, Панна, дитятка ясную, и старые зады, старые запрету закатуем. Христос родился, Бог объявился, ангелы славятся, нас спевают. Пастушки играют, колокол гитают, дитяти подрастают.
У тихий зимовый вечер пачуўся спеў прыгожы, аб тым, што менавіта сёння нам нарадзіўся Сын Божы. Мы чулі безвукраніця, што нарадзілася, каб даць зямлі спакой і радасць назаўсёды. Таму мы хочам сёння вам спяваць аб тым, што з намі Пан, каб пра яго пачулі ўсе народы. Аллилуйя, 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 усім куточку для яго, таму здаецца, Єsus нарадзіўся. Сярод жывёлаў меў свой дом, пазвала светлую, удзеле чалавечае народзіўся. Аллилуйя, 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 аллилуйя. А вместе спела песню всем, что память нами Божий Сын, и пастухи побегли на собрание. Погребнием спокойно спал, ночь старит Отец со мной, и тянется в сердце летание. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Засяла зорка, что царем грала по песне читано, но пугачев, что короля шукали. Долину бачили, что ем, дядюшка бедный манит он, долина дальше на колени парит. Аллилуйя, аллилуйя,
Тебе подобным и наполняй разум светлом правды, сердце небесным супокоем, руки добрыми дарами, очи захоплением, як цудовно створений світ. Постоянно нараджаюся, каже Бог, і шукаю Закхеїв, заблуканих овечок, марнотравних снов, і чекаю їх вертання і народження для безкорисливої любові. Постоянно нараджаюся, каже Бог, бо ти з'являєшся моїм скарбом. Вельми тебе люблю і прагну збавитися. Постоянно нараджаюсь, даже не хочу встретить больше полной любовь. Потискруки, теплое сердце, нараджаюся, каже Бог. Ты обнимаешь родных, рыхтуешь обеды всей семьи, поднимаешь тушку со сломанным крылом и выслуховываешь бедного человека. Вас так само Єсус запрошає на свій день народження. Кожний день ви можете одарити його своєю добриною, і тоді у ваших серцях буде справжнє Божє народження. Придите на солнце, бедные со снегом, придите на ясах гробов хлеб. Царь народился, на Руси творением, придите поклониться, придите поклониться, придите поклониться Господу. Придите на станцию, бедные со стеном, придите на ястреб готовый хлеб. Царь народился, на Руси творением, придите поклониться, придите поклониться, придите поклониться Господу. Вам повинен был Николай записать. Только надо песню пока повторить. А то Николай не услышал. Николай, Николай, святочно прибрали. Помните? Повторяем. Да. Анеля, а Мария, поехали. Правильно. Николай, Николай, святочно прибрали. Николай, Николай, святочно прибрали. Намекал на нас, но тебе читали. Намекал ты на нас, тебе читали. Святых Божий с неба нам послали. Святый Божий с неба нам послали. И Богом написано оправданы. И Богом написано оправданы. Светит нам повсюду твоя ляжка, ляжка это ее палка. Посмотрим, как Николай палка это имя. Светит нам повсюду твоя ляска. Я путь с тобой, моя паска. Я
Николай, Николай, святочно прекрасный, забегал ты до нас, мы тебя не чекали, а ты Боже сына постави. Ты Богом на листу благодатный, светит на крови твоя ясна, якую собою моей пастырь. Николай, Николай, святочно прекрасный, забегал ты на нас, мы тебя не чекали, а ты Боже сына постави. Ты Богом на листу благодатный, светит на крови твоя ясна, якую собою моей пастырь. Николай, Николай, святочно прекрасный, забегал ты на нас, мы тебя не чекали, а ты Бога небо посланный, ты Богом на листу благодатный, светит на крови твоя ясна, якую собою моя память. Николай, Николай, святочно прекрасный, забегал ты до нас, мы тебя не чекали, святый Боже небо посланный, ты Богом на листу благодатный, светит на крови твоя ясна, якую собою моя пастырь. Позволений Ісус Христос! Затримався я. Трішечку вибачайте мене, будь ласка, але чомусь я бачу, що не мав до кінця рації, на межі я не стояв, бо їхав я до вас не цирком, не машиною, не колесами, а позичил мне святой тяник своего осла. Это, никто не ведает, вельми